Сьогодні вранці на Закарпатті військовослужбовці Мукачівського прикордонного загону спільно із співробітниками Нацполіції припинили спробу незаконного перетину кордону групою чоловіків призивного віку. За 100 метрів до кордону прикордонний наряд відділу «Лужанка» затримав двох військовозобов'язаних громадян України, які мали намір незаконно потрапити до Угорщини. В результаті подальших пошукових заходів охоронці кордону спільно з поліціянтами виявили та затримали ще 5 осіб чоловічої статі. Правоохоронці з'ясували, що один із затриманих є переправником решти осіб. 46-річний чоловік пообіцяв своїм клієнтам за грошову винагороду організувати їм безперешкодний перетин кордону.